Знайдіть Тасю. Я повинен перед нею вибачитись, прошепотів смертельно хворий на вухо сестрі, яка схилилася над ним. В кутку стояла дружина, намагаючись стримати сльози. Михайло Булгаков помирав. Але перед смертю він згадав про своє перше кохання, про жінку, з якою обійшовся не найкращим чином і хотів спокутувати свою провину перед нею, перед Тетяною Миколаївною Кісельгоф. Літо в Києві. По набережні гуляють красиві пари, колишеться листя каштанів, і повітря наповнене якимось невідомим, але дуже приємним ароматом. І після провінційного Саратова здається, що ти потрапила на казковий бал. Саме таким запам'ятався 16-річній Тетяні Лаппі її приїзд до тітки у Київ у 1908 році. «Я познайомлю тебе з хлопцем, і він покаже тобі місто», – сказала тітка Соня. Тетяна і Михайло ідеально підходили одне одному. Ровесники, обоє з хороших сімей. Батько Тетяни був керуючим Саратовською казенною палатою, а Михайло походив із сім'ї професора Київської духовної академії. В них було багато спільного, і не дивно, що між ними швидко спалахнули ніжні почуття. Але канікули закінчилися, і Тася повернулася в Саратов. Закохані листувалися, підтримували стосунки, незважаючи на незадоволення батьків. Матір Михайла бентежило те, що син занедбав навчання в університеті, а батькам Тетяни дуже не сподобалася телеграма від приятеля Булгакова, який прислав її, коли вони не пустили Тасю в Київ. «Телеграфуйте обманом приїзд. Міша стріляється». Але, як водиться, перешкоди тільки розпалили почуття закоханих. І уже у 1911 році Булгаков вирушає до Саратова, щоб познайомитися з майбутнім тестем та тещою. Саме тоді вони домовилися з Тетяною, що вона подасть документи на вищі жіночі курси, що була причина поїхати до Києва. І її зараховують. Я навчалась тільки перше півріччя, потім покинула. По-перше, мені це не потрібно було, по-друге, треба було платити гроші. А Михайло тепер серйозно взявся за медицину, а то 3-й рік на 2-му курсі сидів. Через кохання йому навчання в голову не йшло. 1913 року батьки остаточно змирилися з бажанням дітей одружитися. І 25 квітня Михайло Афанасійович Булгаков одружився з дочкою дійсного статського радника Миколи Миколайовича Лаппа Тетяною, дівицею 21 року від народження. Фати в мене, звичайно, ніякої не було, вінчальної сукні теж. Усі гроші, які мені надіслали рідні із Саратова, я напередодні витратила. І коли мати приїхала на весілля, то не знаходила слів, щоб мене як слід висварити. Вона негайно купила білу блузку, і я пішла під вінець. Вінчав нас відомий на все місто отець Олександр Глаголєв у церкві Миколи Доброго, що в кінці Андріївського узвозу. Вони стояли перед вівтарем, гарні і щасливі, і жоден з них не міг пройнятися серйозністю цього моменту. Обоє ледве стримувалися, щоб не вибухнути сміхом. «Як вони пасують одне одному безтолковістю натури», – сказала якось про закоханих сестра Булгакова Віра. І треба сказати, що в той момент це було істинною правдою. Ми все одразу витрачали. Взагалі з грішми Михайло поводився так. Якщо є гроші, треба їх одразу розтринькати. Мати сварила нас за таку легковажність. Прийдемо до неї обідати, вона бачить, ні каблучок, ні ланцюжка мого нема. Ну, значить, все в ломбарді. Проте ми нікому не винні, відповідав Михайло. Однак з часом від колишньої безтурботності не залишилося й сліду. Почалася війна. Отримавши диплом з відзнакою у 16-му році, Булгаков дістає направлення у Кам'янець-Подільський. Через тиждень викликав мене. Потім наші війська зайняли Чернівці і шпиталь перенесли туди. Михайло влаштував мене в санітарний загін, де було багато гангренозних хворих, і він весь час пиляв їм ноги. А я ці ноги тримала. Спочатку погано ставало, думала, впаду, а потім нашатирний спирт понюхаю і знову. І так щодня. Потім звикла. А перед від'їздом з Нікольського до лікарні привезли хлопчика хворого на дифтерію. Відсмоктуючи через трубку дифтеритні плівки з горла хворої дитини, Булгаков випадково інфікувався і змушений був вести собі протидифтерійну сироватку. Свербіж та біль не давали спати, і він попросив медсестру вприснути собі морфій.
Повторення ін'єкцій протягом декількох днів призвело до звикання. Булгаков став морфіністом. Неймовірними зусиллями та погрозами Тетяна Миколаївна вмовляє його повернутися до Києва. Вони оселяються в сімейному будинку на Андрійському узвозі 13. Тасі доводиться продати майже усе своє придане, щоб Михайло почав приватну лікарську практику у Києві. Але він продовжує вживати морфій. Про цю хворобу ніхто не знав, окрім відчима Михайла, лікаря Воскресенського. За його порадою Тася почала розбавляти морфій дистильованою водою, щоб потім взагалі замінити нею морфій. Так він цей шприц жбурнув у мене, згадувала вона. Якось навіть кинув гарячий примус. А іншого разу наставляв Браунінг то на мене, то на себе. Їй довелося вигадати, буцімто в аптеках вже стали цікавитися, якому ж це лікарю потрібно стільки морфію, що навіть адресу записували, бо знала, як він боявся втратити дозвіл на лікарську практику. З муками, але він почав піддаватися дружині, яка намагалася його врятувати, і сталося чудо – відвикання від наркотику. Коли прийшли білогвардійці у 19-му році, Булгакова направляють на Кавказ для проходження служби. Там він вирішує остаточно покинути медицину і професійно зайнятися літературою. Але доля посилає ще одне випробування. Булгаков захворів на тиф важкої форми. А в цей час білогвардійці почали відступати під тиском більшовиків, хто як міг виїжджав з міста. А важкохворого Михайла було перевозити небезпечно, тому Тасі доводилося, ризикуючи власним життям, бігати пограбованими вулицями у пошуках лікаря, продавати залишки речей, щоб прогодуватися. Саме тоді вона наважилась продати обручки. Пізніше вона визнає це вчинок причиною розпаду сім'ї. Після переїзду до Москви, коли Булгаков стверджується як письменник, у 1924 році він пропонує Тасі розлучення. Можливо, тому, що вона не дуже цікавилася літературними новаціями чоловіка і, як дружина письменника, здавалася не надто помітною. «Знаєш, мені просто зручно говорити, що я не одружений, але ти не хвилюйся, все залишиться по-старому». Розлучницею стала Любов Євгенівна Білозерська. Булгакову подобалася її витонченість, зацікавленість літературою, гострий язичок і світський лоск. Але коли він запропонував Тасі поселити в їхній квартирі Білозерську на деякий час, почув відверту відмову. Тоді він зібрав речі і пішов. Тасі доводилося скрутно, хоча Булгаков намагався її не забувати. Одного разу навіть приніс у подарунок журнал, де була надрукована «Біла гвардія» з посвятою Любі. Пояснив це так: вона ж мене попросила, а я чужій людині відмовити не можу, а своїй можу. Пояснення начебто втішні, але Тася образилася, адже це вона сиділа з ним ночами, гріючи воду на керосиновій лампі для його обмерзлих рук, коли він писав. Тож жбурнула журнал під ноги, більше вони не бачилися. Разом вони пережили роки Першої світової та громадянської війни, революцію, голод та невлаштованість, перші проби пера Булгакова. «Мене за тебе Бог покарає», каявся він перед Тетяною, наче заглядав у майбутнє. Помер він раніше звичайного земного строку життя. Тетяна Миколаївна знайшла спокійне життя з Девідом Кісельгофом, до якого колись Булгаков ревнував її. Кісельгофи оселилися в Туапсе. Там Тетяна дожила до віку 90 років. Ймовірно, що ніжні почуття, а можливо і любов до Булгакова, Тетяна зберегла до кінця днів своїх. Як була в Москві, бачилася з Льолею. Вона сказала, що він кликав мене перед смертю. Звісно, я б прийшла. Страшенно тоді хвилювалася. На могилу ходила. Кажуть, загубити обручки – погана прикмета. А вже якщо продати… Так Тетяна, рятуючи свого коханого від голоду, можливо, пророкувала майбутнє свого шлюбу. І ймовірно, що ці обручки із написами імен подружжя Булгакових по сьогодні у чиїсь сімейній скринці.